сьогодні в нас 1 градус морозу, вітру геть немає, пасмурно, тихо, хочу піти прогулятися, щось в магазин зайду, може куплю. Ось так, їсти наварено, можна піти і прогулятися. А калини в нас, калинки, треба із цукром її пересипати, нарвати. Я вже краще балакаю, купили діти мені інгалятор, та я дихаю тим інгалятором, і мені стало легше і балакати, і дихати. Кашлю немає, так що йде все на поправку. Зараз зайду до калинки. Це грушка в мене така. Ось, бачите, калина. Яка в мене калина красива. І вона така вже добра. Така калинка. Бачите, знизу аж до гори і сама ягода. То як холодно, як морози великі, сніга, то прилітають синички, птички різні і клюють. А це так і ось прямо аж до землі. Так і з вулиці я вже обірвала, як хворіла. А тут ще є багато. Ось така в мене калина. Ну що, піду трошки прогуляюся. А тоді ось підсніжники, бачите, воно, підсніжники як повилозили, воно, гляньте. Воно, геть, ще чуть-чуть і розкриється. Це такі підсніжники у нас, такі гарненькі. Так, ну що, пішла я. Сьогодні я психонула. Це, звісно, шутка, але з утра напекла отакі панкейки. Ось такі. Бачите, на обидві сторони. Такі м'якусінькі, такі смачнющі. На молокі. З яйцями напекла такі панкейки. Потім зробила таку піцу. З ковбасою, з сиром. Такий тісто смачне. А це все із сиром, з творожком таким. Зробила отакі булочки. М'якусінькі, м'якусінькі. Солодкі, смачненькі. Отакі. Це я сьогодні таке напекло, щоб завтра не пекти. І буде нам піца ось для внуків, панкейки. І отакі булочки з сиром, з творожком. Ну, панкейки, звісно, мені сподобались. Та все, все воно смачне. Зварила борщ. З реберцями. Такого, ну, бачите, з м'ясем. О. Кинула курячого м'яса і реберця. І воно, бачите, куряче. І ось реберця. І вийшло в мене ось реберця. Вийшов такий борщ. Сподобався, що не червоний. Кидаю помідори, перекручені на м'ясорубці. І переварені. І ото такі я кидаю. Квасоля тут є. Та все тут є. Борщ. Готувала консерву із салаки. Таку домашню. Ось тільки-тільки вона кончилась готувати. Така густенька. Гаряча ще. Бачите, риба, салака. Цілу каструлю зробила такої консерви. Поставлю в холодильник і буде нам їсти.
Ось насипала я консерву, яку я роблю домашню консерву. Купила салаку, почистила її, помила і пожарила. Без голов. Потім нажарила багато моркви, цибульки. Пережарила туди томат. У мене домашній, помідори перекручені через м'ясорубку. Соку томатного. Поперчила, посолила, усе змішала, і в мене воно 2 години варилося. Кісточки всі розімліли, ось все. І отака в мене консерва в томаті. Смачна. Оце тако. Рибу жарила в борошні, і виходить юшка тут, густенька така. І оце така в мене консерва. Смачно. Ось так. Оце сьогодні в мене такий день. Борщ, оцю консерву. А, ще картошку одварювала на обід. Ось світла не стало тільки що. Не стало світла, але я хочу ще раз вам показати, що я спекла. Ось так. Таким в мене сьогодні був день. Маленька розпаковка. Сухарики холодець з хроном. Ціну не можу сказати, не знайду чек. Отакий ось сир. Сир твердий, сичужний, нарізаний. Гауда мліковіта. Такий ось сир 150 грам. 67-65 мандарини коштують. Ось такі з маком м'якенькі булочки. Печиво з молочною начинкою «Ранкова мелодія». Така велика шоколадка, дуже велика. Так ось. Ковбаса баварська, сирокопчена першого сорту. Відбірне м'ясо з українських ферм. Отаку ми взяли 485 тут грам. Сумська. Ось. Все, що тут написано. Першого сорту. І ось на полі. Така теж ковбаса. Сиров'ялина із м'яса птиці першого сорту. Оце такий. Маленька така покупочка в нас сьогодні.